Тобі дають команду, ти її переворочиш, перевертаєш так, і зразу дістаєш на рівні підбородку і так далі. Потім ти її виймаєш з ножен, витягнув з ножен, підклав собі під губи, в той, як є салют і так далі, або віддання військового вітання. І потім таке положення. Так вони тримаються. Це той самий іменний меч Артема Бараненка. Кадет впродовж року проходив навчання у Англії із 33 офіцерами, які представляли Збройні сили 22 країн світу. Там були дуже, дуже класні хлопці, які також себе проявили дуже гідно. Коли полоненцем сказав, що шабля йде Бараненко Артему, то та, звичайно, я дуже здивувався. Спершу було важко із навчанням, згадує хлопець, однак цікаво. Мені дуже сподобалися курси лідерства. Це знову ж таки, вони, по-перше, дають змогу тобі як зі своїми однолітками, не лише з однолітками, співвлаштувати як в цивільному житті, так і в військовій справі. Там з цивільної людини мають за один рік повністю зробити офіцера от, британської армії. Олександр та Ілля пишаються своїм другом, разом вчаться на факультеті ракетних військ та артилерії. Його практично на нашому факультеті багато курсантів знають. По навчанню до нього підходять, питаються дізнатися щось нове, так як він старше на один рік. Вже більше прочився, має кращий досвід практиці. Також він завжди радий допомогти нам саме по артилерії. З 1997 року у Королівській академії сухопутних військ навчались 15 українців. Артем став першим, який удостоївся такого звання. Нагородили від знаків Міністерства оборони України нагородним знаком за зв'язкову службу Бараненка Артема Єгоровича. Курсантів Національної академії відбирають на цю програму четвертий рік поспіль. Наступного року ще один завершує навчання. В цьому році виграв цей конкурс наш курсант Дубровський, і вже є відповідний наказ. 11 жовтня він убуває на навчання в цю Королівську академію сухопутних військ. Артем розповів, навіть попри успішне навчання, не хотів би залишитися у чужій державі, адже є патріотом своєї. На згадку про цю пригоду йому залишаються нові знання і меч. Та й того хоче подарувати. Я, якщо чесно, хотів його віддати своєму дідусю, та він в Лебедині живе. Я дуже пишався, коли я то отримую, я хотів би йому віддати той меч. Ірина Панчишин, Юрій Олійник, Західнет новини.